Вітаю вас в ефірі Суспільного, програма «Тема дня» в студії Ірина Мельник. Сьогодні виконком Чернігівської міської ради прийняв рішення зупинити роботу пасажирського міського транспорту. Коли почне діяти заборона і як людям діставатися на роботу? Про це сьогодні в студії «Теми дня» ми будемо говорити з Андрієм Черненком, заступником Чернігівського міського голови. Пане Андрію, вітаю вас в нашій студії. Добрий вечір, шановна. Так, слухаю. Ми працюємо в прямому ефірі, і ви можете поставити свої запитання пану Андрію за телефоном 67 87 33, код Чернігова 0462. Тема дня прямо зараз транслюється і у Фейсбуці на нашій сторінці. Ви можете свої запитання залишати під постом трансляції. Також пам'ятайте про наш сайт cn.suspilne.media. Ну і можете користуватися додатками Вайбером та Телеграмом за номером 093-23-00-123. Залишайте свої запитання, надсилайте через ці додатки і коментарі. Ну і перш ніж ми почнемо говорити про транспорт, повідомив вам ситуацію в Чернігівській області станом саме на зараз, на 19 годину 28 хвилин. Отже, як відомо, в Чернігівській області вчора була підозра на коронавірус. Це 38-річна жінка з Ніжина. Вчора її госпіталізували. І, як повідомила сьогодні Суспільному речниця Національної поліції, ця жінка ніколи не була за кордоном і закордонного паспорту немає. Ну, а головний лікар Ніжинської центральної міської лікарні Олександр Костирко сказав, що жінку доставили до лікарні у стані алкогольного сп'яніння. Перед початком програми нам повідомили, що результати її аналізу з Києва ще до області не прибули. Також троє жителів Чернігівщини тепер перебувають на самоізоляції через контакт з хворим на коронавірус. Про це сказав голова облдержадміністрації Андрій Прокопенко. За його словами, всі вони контактували з чоловіком з Києва, якому лабораторно підтвердили коронавірус. Ці люди проживають у Чернігові, Ніжині та Чернігівському районі. Ну, така інформація на цю годину. Ми ж говоримо сьогодні про транспорт. І, пане Андрію, будь ласка, я бачу перед вами листок. Це розпорядження. Давайте на ньому зупинимося. Доброго детально. Вечора всім, хто сьогодні дивиться нас. Хотів би зачитати рішення виконавчого комітету, так, яке сьогодні відбулося, важливо, позачергове засідання про зупинення роботи міського пасажирського транспорту. Відповідно до статті 30 закону України про захист населення від інфекційних хвороб, статті 32 закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи постанову Кабінету міністрів України від 11 березня 2020 року номер 211 про запобігання поширенню на території України коронавірусу, зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України від 16 березня 2020 року номер 215, виконавчий комітет Чернігівської міської ради вирішив зупинити на території міста Чернігова роботу міського автомобільного та електричного пасажирського транспорту з 00 години 21 березня по 23 годину 59 хвилин 22 березня 2020 року, тобто суботу-неділю, та з 22.00 години 24 березня 2020 року до закінчення карантину. Давайте тепер зупинимося більш детально, щоб люди зрозуміли. Отже, завтра ще буде громадський транспорт працювати, так? Так, завтра буде громадський... І тролейбуси, автобуси, так, маршрутки, так? Так, так. Починаючи... Але ж, я вибачаю, що перебуваю, але в тому ж режимі, згідно постанови Кабінету міністрів, що до присутніх безпосередньо перевізників, тобто до 10 осіб. Тобто в салоні завтра працюватиме громадський транспорт за умови, що в салоні має бути не більше 10 пасажирів. Це стосується і маршруток, і тролейбусів. Так. В суботу і в неділю громадський транспорт вже не буде працювати. Не буде. Потім відновиться робота на понеділок і вівторок, так? Так. Це рішення далося дуже, скажімо так, непросте це рішення. Це міський голова разом з виконавчим комітетом і приймалось воно дуже тяжко, тому що міський голова розуміє, що люди похилого віку, які на сьогоднішній день, це одна із, скажімо так, можливостей пересуватися по місту, буде припинена. Тому були такі зроблені кроки і
прийняти міри щодо, завтра буде особисто мною проводиться ще нарада, щодо... Нарада до, з ким? З перевізниками? Із перевізниками і додатковими заходами, щоб забезпечити людей уже після вівторка підприємствам, яким необхідно... Давайте про це трошки пізніше поговоримо окремо, це важливо дуже. Так. А зараз я хочу зупинитися на тому, чому ви вирішили залишити роботу громадського транспорту в понеділок і у вівторок? Щоб, ну, як скажемо так, прокатати цю ситуацію, щоб люди з розумінням поставилися до даної постанови, ну і до даного рішення в місті Чернігові. І, скажімо так, і роботодавці, які безпосередньо, ну, у яких працюють люди, теж зрозуміли ситуацію і вже якби, ну, відчули на собі, що їм далі робити. Тобто, ну, такий вимушений крок, щоб не робити це серед неділі, тому що вже... Тобто понеділок і вівторок дається для того, щоб напрацювати рішення, як саме людям добиратися на роботу, так? Для цього залишили. Так. І норми залишаються про перевезення пасажирів не більше 10 людей в салоні. Це ви про завтрашній день кажете? Так, ну, про завтрашній і про понеділок і вівторок. Так, так. Так. У нас є запитання від Сергія Боквана. Чому у великому транспорті, запитує пан Сергій, автобуси-тролейбуси дозволено до 20 чоловік і не пускають більше 10? На сьогоднішній день вже є додаткова постанова, де ну, гранічена чисельність людей до 10 осіб. До 10 осіб. Це постанова Кабінету міністрів, так. Номер 215, наскільки я правильно пам'ятаю. Отже, пан Сергій, сподіваюсь, ви почули, постанова Кабінету міністрів регламентує, що не може бути більше, ніж 10 людей. Це стосується і автобусів, і тролейбусів, і невеликих маршрутів, такі, як їздять по вулицях Чернігова. Наш глядач Михаїл Михаїл запитує також, до якого времени їздять тролейбуси? Тролейбуси в штатному режимі до 12-ї години. До 12-ї години їздять тролейбуси. Добре, ми рухаємося далі. І сьогодні, як вже сказав пан Андрій, було позачергове засідання виконкому. Там побувала і наша знімальна група. І з чим пов'язане таке рішення під час засідання виконкому, говорив голова, Чернігівський міський голова Владислав Атрошенко. Пропоную послухати. Водії відмовляються, деякі виходять на маршрути, це раз. Друга ситуація, що за цих обставин, які є, ну, по-перше, виконати реально цю постанову 10 чоловік, ну, скажімо, це надзвичайно важко. Перевізники бояться ще в додаток штрафів. Про що не говорять перевізники, я про це хочу сказати, що очевидно, що на них є певний, так сказати, тисне обставина, що возити по 10 чоловік їм не вигідно, якщо брати за аксіому, то що нас фізичні та болезнь не обійдуть, то ми прийдемо к этим ограничительним мірам. Винуждено прийдемо к этим ограничительним мірам. Ми нікуди не дінемося. Либо это ми зробимо одні з перших і зробимо на неділю раніше, і, можливо, ми облегчимо роботу врачам, і ми більш м'яко вийдемо в режим епідемії. Або ж це, ну, більш швидкими темпами буде проявлятися, і тоді, ну, звісно, ми хоч так ми закроємо перевіз. Отже, міський голова вважає це вимушеною мірою. І, як ви чули, просить поставитися з розумінням. Ми маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в прямому ефірі. Слухаємо вас, назвіться, будь ласка, і ставте ваше запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Жителька села Діловця Людмила Миколаївна. Так. Я працюю на Укрпошті. Укрпошта працює в штатному режимі. На роботу ми їдемо на 5:30 утра. Як нам тепер добиратися на роботу? Невже нельзя пустити хоч перші два тролейбуса з Подусовки, щоб вивезли людей на роботу? Дякуємо, пані Людмило. Будь ласка, слухайте відповідь. Така ситуація прораховувалася. На сьогоднішній день я звертаюся безпосередньо до роботодавців різного рівня. Якщо на сьогоднішній день у вас виникають проблеми з підвозом, завтра я о 9-й годині буду проводити нараду. Запрошую всіх підприємців, яких буде, ну, нагода поспілкуватися з цього приводу. Тобто підвіз своїх працівників, це буде випадати на їхню... Ну,
їхня можливість буде поспілкуватися з перевізниками, які надали свою згоду щодо подвозу людей згідно маршруту, який вони запропонують. Тобто йдуть на зустріч, білет буде коштувати стільки, скільки і зараз коштує, але це буде окремий маршрут для окремого роботодавця. Не буде масових, там, ну, всіх подряд підбирати ніхто не буде. Тобто кожен підприємець може звернутися безпосередньо або на кол-центр і вже отримає відповідну відповідь з цього приводу, або безпосередньо запрошую, можна завтра поспілкуватися з цього приводу щодо вибрати якогось перевізника. Чи можете ви особисто або управління транспорту та зв'язку бути посередником от між підприємствами? Як ви плануєте скоординувати цю роботу? От завтра буде вирішуватися це питання щодо координації, щодо координації цих дій і допомоги підприємцям до підвозу людей на їхні підприємства. Наскільки правильно я зрозуміла з ваших слів, що можуть бути розроблені окремі маршрути, так, якщо, наприклад... Це не забороняється постановою Кабінету міністрів, тому що це не є перевізення постійними перевізниками. Тобто це на замовлення підприємства і це дозволяється. Але для цього, я так розумію, що має бути заявка від підприємства, так? Так, звісно. От ви сказали, завтра на 9 ранку буде нарада, Людмила Миколаївна нам дзвонила, вона працює в Укрпошті. Чи є за це зацікавленість в Укрпошти для того, щоб підвозили працівників? Я думаю, що є. Там працюють теж люди і дійсно така ситуація, їм треба чимось добиратися. Але я ще раз кажу, з розумінням треба, щоб підприємці і керівники поставилися до такої проблематики і з розумінням підходили до цього. Да, треба зробити, ну, скажімо, такі непопулярні кроки, на що пішов міський голова і виконавчий комітет. Ми, ну, це таке дуже зважене рішення. Ну і це іншого шляху для припинення цього коронавірусу на сьогоднішній день ми вирішили тільки так, що як нема. Обмежити скупчення так. людей. Так. Андрію Валентиновичу, маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в прямому ефірі. Назвіться, будь ласка, і ставте ваше запитання. Добрий вечір, алло. Добрий вечір. Добре. Будь ласка, слухаємо вас. Питання в мене таке, чи мають право водії не перевозити пільгових пасажирів? Чи мають вони право відмовляти? Ну, на сьогоднішній день ви маєте Дякуємо на увазі, вам. Так? На сьогоднішній день нема ніяких заперечень по поводу перевезення пільгових людей, які звернулися. Тобто, це не може такого бути. Мається на увазі, що у зв'язку із карантином, от людина набирає, наприклад, 10 людей, чи може бути серед цих 10, до речі, це вже не перший раз телефонують в програму люди з подібним запитанням. Відмовляють водії і не беруть пільговиків. 10 людей в салоні і пільговикам відмовляють. Це на сьогоднішній день є порушенням. Тобто не можуть водій і перевізник визначитися, бери того чи іншого. Тобто, всі в порядку живої очереді. Тобто мають перевозити. Якщо 10-й перевозити. Пільговик, його але, має взяти. Але кількість повинна не перевишати. І тобто теж люди повинні з розумінням відносити. Як водію, він же ж теж не якийсь там, не поліцейський, який буде виходити їх там або виганяти, або робити якісь там зауваження, ще якісь. На сьогоднішній день було на кінцевій зупинці, де люди скопичились там більше 20 людей і хотіли всі потрапити на маршрутку. І почалась там бійня, водій телефонував безпосередньо вже своєму перевізнику, перевізник мені, була така не дуже нормальна ситуація. І це вона накаляється з кожним днем. До речі, це підтверджує і перевізник Володимир Козир, і я зараз пропоную послухати те, що він говорив на радіо у виконкомі. Возникало много конфликтных ситуаций на конечных остановках и на промежуточных остановках между водителями и пассажирами по количеству людей, которые могут проезжать в транспорте. Значит, многие пассажиры, не обращая внимания на те объявления, которые мы даже повесили в транспорте, все равно в автобус, как говорится, с силой заходят и требуют, чтобы их везли. По этой причине, по большому счету, и не только по этой, но по этой тоже, третий маршрут
сегодня не вышел на линию, потому что водители говорят, мы не сможем обеспечить выполнение этого приказа, этой постановы Кабинета министров, а, как говорится, работать постоянно целый день на нервах и вышибало, и ну, никто там не хочет, и говорит, мало того, риск постоянный. Ну, власне, Володимир Козир підтверджує те, що були сьогодні протягом дня непрості ситуації. І у нас є запитання із Фейсбуку, і не одне, зараз ми приділимо їм увагу. Наша глядачка Ніна Пінько запитує, що робити водителям, куди діватися, де заробляти гроші, як кормити сім'ю? Ну, це ситуація дуже складна, дійсно така. Ну, а де тоді на сьогоднішній день припинили всі пункти харчування, ну, тобто ресторани, обичні магазини там побутової хімії або ну, таке інше, де ну, крамниці більше... побутової хімії ще працюють. Ну, я маю на увазі, тобто люди, які звільнилися, ну, ті ж офіціанти, безпосередньо кухарі там та таке інше. У мене особисто є друзі, які, ну, які працювали, вона офіціанткою, а він поваром. І на сьогоднішній день без роботи залишилися. А у них мала дитина, і кормити її теж треба. Квартира в оренді. Ну, така сьогодні ситуація дійсно дуже складна. Я ще раз наголошую, ситуація дуже складна. І в місті, і в Україні теж. Далі наша глядачка Людок Літвин запитує, чим людям в суботу і воскресіння добиратися на роботу, тим, у кого нет автомобіля? В суботу, неділю... На сьогоднішній день я так ну, запропоную, дійсно це вимушена міра, але добиратися або на таксі, або інші види ну, пересування. Це велосипед, або ще, ну, я, що є, ну, скажімо так, безпосередньо у них в сім'ї. Дійсно, буде важко. Я ще раз хочу сказати, що такі міри – це дуже нескладні міри, які приймаються, і щоб містяни з розумінням поставилися до таких мір. Тому ми робимо, щоб в суботу-неділю обмежити пересування людей і, ну, скажімо так, як можна скоріше, щоб закінчився цей коронавірус у нас і в місті, і в країні в цілому. Андрій Валентинович, скажіть, будь ласка, чи планує міська рада окремо розглянути питання підвозу працівників, медичних працівників саме до медичних закладів? Так, це питання одне із, скажімо так, основних після цього, як ми прийняли рішення про зупинку. Безпосередньо начальником управління було дано вказівку, щоб розробити маршрути, скільки людей, де їх забирати, а вже безпосередньо управління транспорту розробить маршрути до їхнього підвозу, до безпосереднього місця роботи. Тобто це прорабатується і завтра вже буде прийнято рішення, які маршрути, де, звідки, в, яку, ну, в який час буде забиратися і буде відвозитись безпосередньо від роботи. Чи правильно ми вас зрозуміли, що люди будуть сідати, наприклад, на кінцевих зупинках, ну, на яких точках, де будуть забирати людей, так і оплачувати проїзд, як, в принципі, і до цього користувалися громадським транспортом? Так, ну, от я наведу приклад. Безпосередньо ТЕЦ, яка наймає ну, окремі автобуси для підвозу своїх працівників, підприємство оплачує і возить спокійно на сьогоднішній день, немає ніяких питань. Безпосередньо директор звернувся щодо проблематики, він ну, заздалегідь побезпокоївся, як його будуть люди, ну, буде зупинений його транспорт, який підвозить. Тобто все вирішили, немає ніяких заперечень, ми не порушуємо закон. Ну от подібні запитання і почали нам вже самі медпрацівники дописувати, або якщо рідні хтось працює. Оксана Розінка запитує, як доїхати медработникам до міста роботи і домой. На проміжуточних остановках транспорт не останавливається, а якщо приїжджають із сусідніх сіл на суточне дежурство? Запитує пані Оксана. Щодо
підвізу сусідніх сіл, тут ситуація буде складна, тобто сполучення між містами закрито, і тобто це треба або ну, безпосередньо у кого є якийсь свій частний транспорт, копіруватися і під'їжджати до міста. Іншого шляху більш не буде. А щодо звичайних працівників, які працюють в місті, тобто я ще раз скажу, що будуть маршрути вибрані на кожну лікарню, на кожний там поліклініку, ну, куди потрібно, на кожне підприємство, яке звернеться, будуть надані особливі маршрути, і всі будуть знати, що це маршрут їхній, вони чітко сідають туди, працівники, і їдуть до місця роботи. Ну, от подібне питання, яке стосується, як будуть діставатися працівники медичних закладів, надіслала нам наша глядачка Людмила через Viber. Добрий вечір, пише пані Людмила. Питання. Я працюю в психоневрологічній лікарні. Нас возить з зупинки Любченка, службовий автобус. Із 23 березня, пише пані Людмила, він буде платним. Розкажіть, будь ласка, скільки потрібно заробляти, щоб на таксі добиратись до роботи? Ну, я ж кажу, на сьогоднішній день це вимушена міра і ще не обкатана ця ситуація щодо підвозу. Але я так розумію і вже на 100% впевнений, що до вівторка ця ситуація вже буде виправлена, і кожне підприємство, кожен медичний заклад, ну, любого виду підприємство, любе, буде надана така послуга, тобто все буде, я думаю, врегульовано і не буде ніяких запитань. Зрозуміло. Пане Андрію, маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в прямому ефірі. Назвіться, будь ласка, і ставте ваше запитання. Хорошо. Добрий вечір, слухаємо вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Виктор, я из Чернигова. Слухаем вас. У меня есть такой вопрос. Вот у меня машина собственная. Могу ли я, допустим, сотрудников брать 4 человека и подвозить на работу? И как полиция будет относиться к тому, мы должны быть в масках или без масок можно? Ну, дякуємо, пані Вікторе, за запитання. Я зрозумів. На сьогодні, ну, я думаю, що це на оце дійсно є приклад, як можна вийти з цієї ситуації. Є у людини автомобіль, це не заперечує ні закон, ні постанова Кабінету міністрів. Люди, 4 чоловіки, вони все одно працюють в одному підприємстві, грубо говоря, спілкуються разом. В масках треба бути чи ні? Ну, запитував тут пан Віктор. Нема такого, щоб якщо ти присуваєшся в своєму транспорті або там з кимсь, треба особисто надівати маску. Це стосується кожного людини. Якщо людина піклується про своє здоров'я, тобто, ну, це їхні, якби, средства лічної гігієни. Тобто... У нас є у Фейсбуці коментар від нашого глядача Михаїл, і він пропонує, коментар стосується того, пропозиції до міської влади про те, щоб ви провели переговори, наприклад, з таксистами і з фірмами таксі про зниження тарифу саме на цей період, щоб, якщо буде нижча ціна, можливо, люди могли би кооперуватися і разом їздити на роботу в такий спосіб. Ну, пропозиція лучна. Я думаю, що дійсно ми таке зробимо, але, ну, повинні всі розуміти, що буде багато нелегальних таксістів, які будуть працювати і підвозити. Тобто, ну, така прошарок таких людей, які, ну, ви знаєте, що кожен буде, ну, в таких ситуаціях є порядні люди, а є ті, які захочуть заробити на цьому. Тобто безпосередньо з таксістами, безпосередньо які люди про це влаштовані, ну, або фірми, або ФОП, тобто це ми проведемо таку бесіду, я думаю, поговорите, що підуть на зустріч. З представниками фірм таксі, добре. Так. Рухаємося далі, у нас ще є коментар начальника патрульної поліції в Чернігівській області Андрія Думича, послухаємо, що він говорить про ситуацію. За два дні жодного протоколу на водія маршрутного таксі, автобуса, тролейбуса не була складена. Це я заявляю офіційно працівникам мого патрульного. Сьогодні, вчора ми здійснювали тільки нагляд. Ми не зупиняли маршрутні транспортні засоби, спостерігали, обіжали автостанції, вокзали, дивилися, чи є рух транспорту і наскільки наповнені маршрутки. Сьогодні ми вже зупиняли автобуси, тролейбуси. Однозначно не буде ніякого результату і 100% буде
ще більше напружена ситуація, якщо одні перевізники будуть дотримуватись цих правил, а інші не дотримуються. Ви дивитеся програму «Тема дня», і сьогодні в студії ми говоримо про те, що рішенням виконкому зупиняється рух міського транспорту. Міський транспорт не буде працювати в суботу і в неділю, потім відновить свою роботу на 2 дні на понеділок і вівторок, для того, щоб можна було якось опрацювати маршрути, як люди будуть добиратися на роботу, і припинить свою роботу із середи. І у нас в студії заступник Чернігівського міського голови Андрій Черненко, і пан Андрій говорить про те, що вже від завтра міська рада спільно з перевізниками почне напрацьовувати маршрути нерегулярних пасажирських перевезень, так вони називаються, для того, щоб можна було доставити людей до роботи, особливо це стосується медичних працівників. І ми зараз маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в прямому ефірі. Назвіться, будь ласка, і слухаємо ваше запитання. Добрий вечір. Добрий. Мене звуть Ірина, я працюю, наприклад, в геріатричному пансіонаті, тобто це дом престарілих в Чернігові. У нас у нашому закладі майже 50% людей за містом живуть, за межами Чернігова. Це Чернігівський, навіть Рібкінський район. От перевізники кажуть, що їм збитково і возити по 10 людей. Так, ми віримо. Але якщо ми, люди з села, їдемо на роботу на таксі, ми теж не заробимо на заробітну плату, у нас її в кінці місяця не буде, але нам треба їхати. Питання за... Дякуємо вам, пані Ірино, за запитання. Ну, будь ласка, слухайте відповідь. Ну, тобто це таке ж саме запитання, всі люди схвильовані, як їм добиратися до роботи. І ще раз наголошую, що безпосередньо завтра буде нарада, де всі ці координаційні і дії щодо підвізу людей до місця роботи будуть вирішені. Це стосується і лікарень, і якісь там інших міст, де безпосередньо необхідні працівники. Тобто це все буде вирішено. Інших підприємств безпосередньо, хай звертається директора підприємств, будемо надавати їм допомогу щодо підвезення людей до місць роботи. Тобто у випадку, пані Ірина працює в геріатричному пансіонаті, керівництву можна порадити звернутися до вас, да, для того, щоб вирішити не це питання? Особисто. Є у неї керівник, який на сьогоднішній день це не остається без уваги. Кожен медичний заклад буде взяти до уваги, і все це буде прораховано, і здійснений підвіз чітко в часовому промежутку, вранці і ввечері, щоб доставити людей на роботу, так, і потім відвезти їх додому. Маємо ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в прямому ефірі. Назвіться, будь ласка, і ставте ваше запитання. Алло. Так, слухаємо вас. Добрий вечір. Здравствуйте. Здравствуйте. Опишіться, пожалуйста, я Коля із Чернігова, водитель маршрутки. Так. А якщо до нас заходять 9 очікав, то що нам робити взагалі? Я ж не зрозумів. Будь ласка, повторіть ще раз запитання, погано чути. В общем, зайшло до нас у маршрутку 9 льотчиків, і ніхто не платить. А що нам робити, водителю? Откуда нам брати це, що на заправку, що там? Дякую. Спасибо большое. Якщо зайшли пільгові, зрозуміли. На сьогоднішній день така ситуація є. Якщо зайшло 9 чоловік, із них 9 льготних, це безпосередньо несе убитки підприємству. І на сьогодні було ж перевізники теж на виконкомі наголошували, що дійсно з кожним днем підприємства перевізники несуть колосальні убитки, тому що це не 50 чоловік, як вони привикли перевозити, це по 10 чоловік, де із них майже ніхто не платить. Тому це всі ці кошти лягають на їхні плечі. У нас є запитання із Фейсбуку від Тетяни Литвиненко. Щоправда, не зовсім, пане Андрію, до вас. Магазини сотової зв'язі в центрі почему работають? Запитує пані Тетяна. Насчет цього я не скажу, чому вони працюють. Тобто недопрацьована ситуація. Справа в тому, що згідно з постановою номер 215 Кабінету міністрів від 16 березня 2020 року, яка, власне, і запроваджує карантин на території України, залишаються працювати магазини продуктові, аптеки, банківські установи. І серед цього переліку, в тому числі, є і магазини зв'язку. І автозаправочні станції. Так, і автозаправочні станції. Тому магазини сотового зв'язку, як
якраз входять до того переліку, який можуть працювати. Ми звернемо на це увагу. Може, дійсно, ще на сьогоднішній день муніципальна варта разом з поліцією перевіряють. Бувають різні випадки, ще якби не дійшли, скажімо так, руки до цього. Маємо ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в прямому ефірі. Назвіться, будь ласка, і ваше запитання слухаємо. Алло, добрий вечір. Да, добрий вечір. Добрый. Я з Чернігова, Віра Михайловна. Я хочу обратиться лично к пану Андрію, пожалуйста. Можете решить вопрос, пока во время эпидемии, пока есть еще разрешение ездить пока транспорт. Четверка – самый длинный маршрут от ЗАЗа до Химволокно. Я работаю на Химволокно. Можно ли хотя бы, чтобы чаще хотя бы в утреннее время ездила четверка? Потому что 10 человек, это вы понимаете, он едет уже до областной из ЗАЗа, уже там 10 человек есть. А я сажусь на областной больнице. Как-то, чтобы не через 30 минут ходили, а хотя бы через 15. Зрозуміло ваше прохання, зрозуміло. Дякуємо, Віра Михайлівна. Я зафіксував, але завтра, грубо говоря, такий день, який буде вже дійсно скорочений маршрути, тому от на сьогоднішній день третій маршрут не вийшли водії із-за того, що у них є певні, скажімо так, побоювання щодо зараження і таке інше. Тому візьму на увагу, і я думаю, що дійсно ці питання керівникам підприємств треба звернутися, щоб був підвіз, це буде вже на їхній совісті і за їхні, скажімо так, рахунки. У нас є ще коментар перевізника, якого ви вже чули, Володимира Козира, і він якраз підтверджує слова про те, що перевізники готові відгукнутися на замовлення підприємств, на заявку і організувати підвіз працівників до того чи іншого підприємства. Давайте послухаємо. Транспортне забезпечення треба обмежити в місті Чернігові. Підвоз людей, які забезпечують роботу бізнесу, каких-то крупных предприятий, там аптек, магазинов, можно обеспечить так называемыми развозками или специальными регулярными перевезениями. Я думаю, каждое подразделение или там каждая установа сможет, обратившись к нам, к перевозчикам или через горисполком, организовать этот подвоз. Андрію Валентиновичу, тема перевезення хвилює багатьох, і ще маємо один телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в прямому ефірі, назвіться, будь ласка, і вставте ваше запитання. Добрий вечір, мене звати Дмитро, місто Чернігів. Маю навіть два питання. Перше питання, якщо зупиняться громадський транспорт міста Чернігова, а потім, як ви казали, що роботодавці будуть домовлятися з маршрутними транспортними засобами, що підвозили людей. Наприклад, на 7-му годину він везе співробітників одного підприємства. Через годину – другого підприємства. Там за півгодини – третього підприємства. Чи будуть проводити дезінфекцію даного транспортного засобу? І чи це дійсно зменшить контакт між особами? Оскільки коронавірус може знаходитися в життєдіяльності на різних поверхнях різну кількість часу. І друге запитання. Чи не краще залишити тролейбуси та маршрутки в ранковий час, щоб вони доставили людей до роботи, і в вечірній час, щоб вони забрали їх, розвезли по домівках? А на кінцевих зупинках проводити дійсно нормальну обробку санітарно-епідемічну транспортних засобів? Дякуємо, Дмитре, за запитання. Пане Андрію, зрозуміли ви, запитання? По першому питанню, що людина переживає, що одною маршруткою будуть підвозити спочатку одних працівників, потім з іншого підприємства. Ні, кожен директор підприємства або буде заключати свій договор безперервно з перевізником, і це, грубо говоря, маршрутка, яка він уже замовив, вона підвезла і увезла людей в якийсь час окремий. І на сьогоднішній день здійснюється дезінфекція
дезінфекція на всіх кінцевих маршрутах. Це не буде якимось виключенням, і вони будуть продовжувати це робити. Тому дезінфекція транспортних засобів проводиться буде. І я думаю, що це зменшить, ну не буде такого, що ну, людина переживає, що будуть там декілька ну, з різних підприємств підвозити. Я думаю, що це буде мінімізовано до якихось там ну, одного-двох підприємств. Зрозуміло. Так. І друге запитання стосувалося, пропозиція була залишити тролейбуси, щоб зранку працювали, везли людей на роботу, а ввечері... Ну, скільки людей з такі пропозиції, тобто вже прийнято рішення, якщо треба призупинити дію цього коронавірусу, то ми вже приймаємо такі, скажімо так, непопулярні, але рішення, які приведуть, скажімо так, до нерозповсюдження цього ну, страшної хвороби. Пане Андрію, ну і на завершення два важливих моменти, на які треба звернути увагу. Ми хотіли з вами поговорити про комунальні послуги, хоча так. Це і не зовсім тема нашого ефіру. Ну, будь ласка, у вас є з чим звернутися до жителів міста? Я особисто вас попросив, щоб звернути увагу, щоб люди, які на сьогоднішній день дивляться телевізор, средства масової інформації, інтернет та таке інше, де людей закликають про те, щоб вони не платили за комунальні послуги. Я ще раз хочу наголосити, що це інформація не є правдивою. На сьогоднішній день вже ми маємо такий негативний вплив, коли була передвиборна гонка, і деякі депутати наголошували, щоб не платити взагалі комунальні послуги, а відносити їх, ну, скажімо так, в определені структури. І підприємства, які працюють у нас в сфері ЖКХ, накопичували за цей період дуже величезні борги. То і отже, звертаємося до людей, щоб за комунальні послуги платили. Там є такі пропозиції, що не платіть, буде, може, колись там, це все завдяки коронавірусу, хтось за вас заплатить. Не буде такого, я ще раз наголошую. Якщо люди накопичують дуже величезні борги, їм все, ну, все ж таки треба буде за це платити. Рано чи пізно. Тому я ще раз прошу, звертаюся до всіх мешканців міста Чернігова. Своєчасно платити треба ці комунальні послуги, ніяких поблажок не з боку правительства не буде, і ніхто їм за їхні спожити там газ, воду та таке інше платити не буде. Тому, будь ласка, з розумінням віднесіться до цього і сплачуйте своєчасно за комунальні послуги. Андрію Валентиновичу, і останнє запитання. Чи працює в міській раді гаряча лінія, куди, наприклад, може звернутися одинока людина, яка самотня, яка проживає сама і нема до кого звернутися по допомогу? Чи може така людина розраховувати на допомогу соціальних служб міста для того, щоб, наприклад, купили їй ліки, необхідні продукти харчування? Тобто, така, це на сьогоднішній день працює вже не один рік. Кул-центр, його телефон, якщо є можливість... Так, будь ласка, виведіть телефони кул-центру телефон. На екран. 0800 50 93 50. Є? Немає зараз. Можливості. Зараз, ну ви назвіть, будь ласка, номер потім. 0800 50 93 50. Це круглосуточний кул-центр, де люба людина може звернутися з своїми якимись потребами. А на сьогоднішній день у нас, скажімо так, надзвичайний стан в країні і в місті. І якщо людині треба любого віку, там, з любими потребами звертається до кул-центру, ми вже будемо регулювати, і у нас вже це відпрацьовано, і є наработки, як ми будемо допомагати таким людям. Міський голова сьогодні наголосив на нараді, що якщо потрібно буде, то всі водії, які будуть не задіяні з їхніми автомобілями, які є у нас в міській раді, будуть працювати і будуть підвозити там або харчі, або якісь необхідні там ліки, або такі інше, щоб люди, які там прихворіли там похилого віку, надати їм можливість відчувати себе ну, не кинутими, а що про них і піклуються, і теж переживають усі разом. Тобто, така.
скажімо так, ну, інформація для тих людей, хто дуже хвилюється за те, що він там не зможе кудись поїхати, не зможе купити там ліки. Тобто дзвоніть на кол-центр. Шановні глядачі, ще раз нагадаю вам номер телефону кол-центру. Нагадаємо, що дзвінки на кол-центр безкоштовні. І номер 0800 50 93 50. Будь ласка, якщо вам потрібна допомога, телефонуйте. І зовсім вже останнє запитання на сьогодні від нашого глядача Сергія Біляєва. Пан Сергій запитує, можуть ли перевозчики предоставить услугу безплатного проїзду в общественном транспорті для населення города з частичної компенсації за перевозки із городського бюджета? Ну, так, на сьогоднішній день такого механізму не існує, і впровадити цей механізм компенсації часткової чи не часткової, ну, це дуже, дуже складно буде. На сьогоднішній день не буде такої. Компенсація є льготним перевізникам, всі інші повинні платити. Добре. Пане Андрію, дякую вам, що знайшли час і завітали до нас в студії, роз'яснили, як буде працювати міський транспорт ще завтра. Ну і завершується програма «Тема дня». Нагадаю вам, що сьогодні виконком Чернігівської міської ради прийняв рішення зупинити роботу громадського транспорту в Чернігові. Ще завтра будуть працювати автобуси, тролейбуси і маршрутки. В суботу і неділю не будуть. І будуть працювати два дні – понеділок і вівторок. А від середи, ну, від нуля годин середи, 24 березня, громадський транспорт в Чернігові вже працювати не буде. Пан Андрій Черненко, заступник Чернігівського міського голови, запевнив нас, що від завтра міська рада спільно з перевізниками буде напрацьовувати маршрути нерегулярних перевезень для того, щоб організувати підвіз людей на роботу, особливо це стосується медичних закладів. Ну, на сьогодні все. Дякую вам за увагу. На все добре.